До ветеринарної клініки на лікування та стерилізацію принесла песика Теді місцева жителька Ольга. Говорить, домашнього улюбленця взяла з вулиці. Виявилося, що є ранка. І вона почала розвиватися погано. Прийшли до лікаря, щоб привести до ладу все. Було багато щенків. І багато щенків було погризено, а цей от залишився, тому ми його забрали. Наслідки війни то, звичайно, збільшилися безпритульних тварин. Ну, а що ж така ситуація? Робимо, що можемо. Лікує собаку Фрею у клініці волонтерка Марія. Розповідає, тварину врятувала з Херсона. Ця собака була знайдена в місті Херсоні, майже на лінії вогню. Вона була в дуже страшному стані. Вона була виснажена, дуже страшний стан. І в процесі обстеження тут виявилося, що в неї ще онкологія. В неї онкологічне захворювання. І зараз Анна Юрівна нам призначила хіміотерапію. В Херсоні дуже тяжка ситуація, там дуже багато покинутих тварин. У нас є ще тварини. У нас притулок, там є тварини в нас з Херсону, дуже багато. І всі у жахливому стані. Вона залишиться в мене, я не віддам. Таких собак не віддають. З початку 2024 року у ветеринарній лікарні стерилізують до 15 безпритульних тварин на день, розповідає Єлизавета, асистентка ветеринара. Дуже велика кількість безпритульних тварин на стерилізацію. Вони з'являються знову і знову. І дуже було багато тварин, які були домашніми, але стали вже безхатніми. День може бути і по 10 тварин, і по 15. Тому це залежить від того, наскільки в нас є місця і часу, щоб їх прийняти. У нас центр розрахований на 15 тварин, але частина оцих клеток, які є, це для хірургії, тобто після операції у нас тварини знаходяться деякий час на стаціонарі, потім тільки ми віддаємо назад. Протягом грудня 2023 року лікарі клініки простерилізували більше 500 тварин за допомогою іноземних донорів, розповідає Анна Полянська, лікарка-ветеринар. До нового року у нас існувало дві програми. Одну програму оплачували наші румунські колеги, друзі, і інша програма була від канадських спонсорів. Ці програми включали в себе стерилізацію безхатніх тварин, а також чіпування і вакцинацію від сказу. На жаль, з новим роком ці програми завершились і поки що, в принципі, їх немає. Але, не дивлячись на це, по-перше, зростає рівень свідомості у людей. Тобто гораздо більше людей вже розуміють, що таке стерилізація, що вона потрібна для того, щоб тваринки не розмножувалися. До клініки небайдужі люди та волонтери продовжують приносити безпритульних тварин, знайдених на вулицях міста, розповідає Анна Полянська. Стерилізацію безхатніх собак та котів проводять безкоштовно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.